Мої вітання, друзі. В ефірі передача «Європейський вектор». З вами я, Олена Третьяк. Поговоримо сьогодні про наше майбутнє. Без потужних університетів регіон почне занепадати. Ця фраза належить нашому гостю, доктору політичних наук, професору, ректору Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігорю Цепенді. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. Доброго дня, раді вас бачити в нас. Минулого тижня відбувся круглий стіл на тему «Консолідація зусиль університетів для розвитку інтернаціоналізації». Що там відбувалося, скажіть? Там було багато гостей. Ми запросили університети, які сьогодні потрапили і в зону бойових дій, які були змушені бути релокованими. Це стосується Херсонського державного університету, який сьогодні релокований на базі Прикарпатського національного університету. З іншого боку, Харківський національний університет імені Каразіна, Маріупольський державний університет, Черкаський національний університет. Були також проректори Київського національного університету. Ми хотіли об'єднати зусилля в опрацюванні грантових великих проєктів, які би, з одного боку, дозволили зберегти науковий навчальний потенціал цих університетів. З іншого боку, до нашої дискусії приєдналися так само німецький університет Вєдріна в Франкфурті на Одері, Варшавський університет, які також працюють в цьому напрямі. Тобто головне завдання сьогодні – зберегти потужні освітні наукові центри України, які би після війни змогли відразу ж відновити весь свій потенціал. Тому що йдеться про університети, які входять в десятку найкращих університетів. І зараз їм дуже важко. Звичайно, що багато видатних вчених зараз знаходяться за кордоном. Відповідно, студенти в системі онлайн, і зрозуміло, що потрібно опрацьовувати такі програми, які би дозволяли зберегти їхній потенціал. Тому, з одного боку, ми консолідуємося всередині країни, а з іншого боку, ми залучаємо закордонних партнерів, які сьогодні зацікавлені допомогти підтримати дійсно грантовими проектами. Є багато цікавих ініціатив, де частина студентів зараз знаходяться за кордоном, де частина викладачів так само мають можливість проводити стажування, але в основі своїй політика спрямована на одне, що це має мати тимчасовий характер, і всі повинні повернутися для розбудови своїх освітніх центрів. Я бачила сюжет з круглого столу і бачила, що вам висловлювали дуже щиру подяку за підтримку Харківські і Маріупольські університети. Власне, яким чином вам вдалося їх підтримати? Це ще раз підтвердження такої освітянської солідарності, тому що в складний час ми повинні весь час дбати про те, щоб наші колеги, які потрапили сьогодні в біду, були максимально, мали максимальну можливість все-таки відновитися. Для прикладу, наприклад, на початку зразу ж таки агресії російської, наші математики організували дуже велику міжнародну конференцію, яка дозволила зібрати з числа внесків учасників близько півмільйона гривень для Харківського національного університету. Ви знаєте також, що на базі Прикарпатського університету сьогодні функціонує Херсонський державний університет, який був релокований. Ми віддали йому корпус в престижній частині міста на Шевченка, який успішно працює, який навіть проводить набори, і це більше 1000 студентів щороку. Збережений весь науковий потенціал, студентський. Тобто це ті осередки, які після перемоги будуть основою відновлення міст, які зазнали великих втрат внаслідок російської агресії. Тому головне завдання сьогодні не переманювати студентів цих університетів, а створити їм умови для того, щоб студенти залишалися в цих університетах, натомість там, де є потреба, надавати їм дидактичну допомогу в тому, щоб освітній процес продовжувався, оскільки з точки зору наукової вони і так є достатньо потужними університетами, які і далі проводять свою наукову роботу. Ви дивитесь майбутнє, ви дивитесь все ж таки на те, що буде після закінчення війни, про те, що потрібно буде відбудовувати і створювати нове майбутнє, так, для України? Освітні осередки завжди були тими центрами, навколо яких розвивалося життя не тільки культурне, освітнє, але й соціально-економічне. Якщо міста, які зазнали великих втрат, не повернуть до себе освітні осередки,
то їм буде значно складніше відновитися, ніж в умовах, коли ці освітні осередки почнуть працювати. З одного боку, це молодь, а з іншого боку, це великі потужності для майбутньої кадрової політики регіону, які, відповідно, можуть активно включитися в соціально-економічне життя. Тому з цієї точки зору, починаючи, скажімо, від дитячого садка, закінчуючи університетом, ця горизонталь повинна бути максимально швидко відновлена. Це буде повертати людей до міст і населених пунктів. Ну і ви маєте такий осередок, навколо якого мала би теж об'єднатися молодь. Це, я маю на увазі, Миколичино, цей центр. Він правильно називається Міжнародний центр зустрічі студентської молоді України та Польщі. І ви там мали теж недавно виїзне засідання. Власне, чи розуміє от громада Миколичина, наскільки це перлина для них, наскільки це для них просто створена і з доброю перспективою їх розвитку? Ми нещодавно мали якраз саме зустріч з Надвірнянською районною державною адміністрацією, за ініціативи керівництва Петра Хмілевського було це все зроблено, але цікаво, що участь брали інші об'єднані територіальні громади. Ми просто на цьому прикладі хотіли показати, наскільки такі осередки важливі для регіону. Не тільки з цієї точки зору, що там можуть працювати більше 50 працівників, і кожен з них сплачує податки, відповідно, які будуть надходити до об'єднаних територіальних громад, але це такі притягуючі магніти, які дозволяють збільшити і туристичний рух. А що стосується міжнародного центру, то він цікавий тим, що там все-таки будуть збиратися молоді лідери країн Європейського Союзу, інших країн світу. І це важливо з точки зору пізнання Прикарпаття, Карпат. Це, знову ж таки, новий досвід для них, але саме цікаво, що вони будуть передавати його іншим. І таким чином це дійсно велика промоція регіону, яка буде мати свої наслідки, в першу чергу, економічні, а що важливо саме якраз для об'єднаних територіальних громад – це надходження коштів, які би давали можливість їм розвиватися. Тому це потрібно здійснювати, треба продумувати. Ми мали цікаві розмови з колегами з об'єднаних територіальних громад. Ми розробляємо зараз для кожної об'єднаної територіальної громади паспорт громади, який би дозволив нам зрозуміти, яка демографічна ситуація, які виклики, які є небезпеки, які є можливості для того, щоб опрацювати певну програму дій, яка би дозволяла їм більш активніше задіювати самих мешканців об'єднаної територіальної громади в життя громади, розуміючи про те, що від кожного з них залежить майбутнє цієї місцевості, в якій ти проживаєш. Тому ми переконані, що в багатьох випадках і об'єднані територіальні громади розуміють важливість цього. Вони розуміють, що настав час не тільки пошуку коштів, скільки створення умов для того, щоб збережена була і інфраструктура, але саме головне – люди. Угу. Якщо ця чи інша місцевість буде мати відповідну кількість населення, це буде дозволяти бачити перспективи цього регіону. В іншому випадку вони будуть спустошені і всі будуть локалізовуватися навколо мегаполісів, а це шлях, який для України сьогодні є занадто небезпечний і критичний, коли населення буде концентруватися виключно коло великих міст. Було б добре, якби молодь залишалася в своїх селищних радах і знаходила там для себе роботу, якісь застосування. Вони можуть працювати і в містах, але важливо, щоб вони проживали там, тому що ми сьогодні при сучасній інфраструктурі і мережі доріг, які в Івано-Франківській області є значно покращені. Якщо ми бачимо ці тенденції в Європейському Союзі, то люди при такій системі автострад можуть доїжджати на роботу і за 100 кілометрів, тому що це є година їзди. Але важливо, щоб все-таки заселеність території була повноцінною, оскільки це дає, знову ж таки, новий розвиток регіону, залюднення, а з іншого боку, втримує всю територію. Тобто нам не треба йти аргентинським шляхом, де більшість населення сконцентровано там біля Буенос-Айреса. Це треба так само розуміти, тому що в цій частині Європи, якщо ми не будемо планомірно заселяти нашу територію і утримувати її, то в іншому випадку вона просто буде заселена тими, проти кого ми сьогодні воюємо.
не хотілося би. А цей центр, він вже почав свою діяльність, чи він ще в процесі будівництва знаходиться? Він на завершальній стадії. Це державний інвестиційний проєкт, який підтримується українським урядом. І, відповідно, внаслідок початку російської агресії, безумно, що за цих обставин фінансування було призупинене. Але ми розглядаємо зараз з нашими закордонними партнерами все ж таки пошуки грантових коштів, щоб ми завершили це будівництво, тому що він стає не тільки центром зустрічі молоді, він буде центром так само підготовки і працівників органів місцевого самоврядування. Ми хочемо створювати комп'ютерні симуляції для прийняття рішень молодих лідерів, цілі програми підготовчі. Таким чином він буде мати значно ширшу перспективу і переконаний, що такі центри будуть збільшуватися, тому що якщо ми сьогодні дивимося на країни Європейського Союзу, то фактично кожен регіон має такий центр. Це дуже важливо в розумінні пізнання один одного, відчуття вразливості. Є багато таких важливих напрямків, які мають вибудовувати зовсім іншу атмосферу в суспільстві. Ми так само не тільки повинні розуміти своїх сусідів, ми врешті повинні зрозуміти один одного і всередині комунікація України. Комунікація надзвичайно важлива. І для наших регіонів після війни це знову ж таки буде важливий дуже етап того, щоб ми більш глибше пізнали один одного. Війна нас зблизила спільна боротьба. Але це потрібно продовжувати, поглиблювати, тому що в іншому випадку завжди на якихось певних непорозуміннях наш ворог активно грає. Абсолютно. І ви кажете, що це буде перлина Миколичин, але у вас є ще одна перлина на горі Піп-Іван, обсерваторія. Ми говорили про неї багато, але яка її доля сьогодні? Це дуже успішний, дуже вдалий грантовий проєкт. І вона практично з руїни, яка була 10 років тому, ще це була суспільна така руїна, так? Тепер це абсолютно перлина. Що там зараз відбувається? Ми завершили перший етап транскордонного проєкту Україна-Польща 2014-2020. Це кошти Європейського Союзу, які були спрямовані на часткове відновлення обсерваторії і як центру спільно з Івано-Франківською Державною службою надзвичайних ситуацій, спільно з Варшавським університетом, Бещадським ГОПРом, ми реалізували цей грант. Фактично відновлена вся інфраструктура об'єкту. Тобто ми сьогодні можемо говорити про те, що об'єкт взимку обігрівається. Що над ним є дах, що там можна сховатися. Є дах, є навіть душові кімнати. І таким чином він повноцінно почав функціонувати, але найважливіше, він все-таки, крім того, що він є центром рятівництва, оскільки ми віддали в оренду певні площі для наших колег з Державної служби надзвичайних ситуацій, і вже з 2017 року там 24/7 працюють рятувальники, які забезпечують рятувальні операції на Чорногірському хребту. Це вже сотні врятованих, сотні врятованих людей, а ще десятки тисяч розумних туристів, які послухали їх і не пішли в гори, коли була складна погодна ситуація. А з іншого боку, звичайно, це формується великий науковий центр, тому що зараз в тестовому режимі розпочала роботу одна із найпотужніших в Україні метеорологічних станцій фінської фірми «Вайсала». Ми хочемо протестувати і зараз в зимовий період, надзвичайно складних умовах, як вона буде функціонувати, і пізніше підключати до мережі українських метеостанцій і, звичайно, міжнародних метеостанцій. Це цей етап, який вже завершений. Другий важливий етап – це, звичайно, відновлення обсерваторії, тобто придбання телескопу, відповідно, забезпечення його функціонування. Але вже сьогодні це також потужний осередок і досліджень біорізноманіття, і сьогодні з Карпатським національним парком ми також реалізовуємо цікаві проекти. Тобто це універсальний об'єкт, з іншого боку він став і такий мистецький арт-центр, тому що вже протягом 4 років підряд Івано-Франківський національний драматичний театр імені Івана Франка здійснює там вистави, які є дійсно унікальні з точки зору висоти і з точки зору атмосфери, в якій вони відбуваються. Ми розглядаємо цього року пленери митців на Піп-Івані. Це також чудове місце для пленеризму. Ви його обживаєте повністю? Ми його робимо таким трансформером, який фактично буде багатоцільовим в використанні, в відчутті, в розумінні. Але все це сконцентровано на одне. Це екологічні важливі
чинники, які є сьогодні домінуючі, любов до Карпат, збереження природи Карпат. Тобто це є в основі цієї концепції, навколо якої формуються великі мистецькі, наукові проекти і згуртовується велика кількість людей, які дійсно хочуть, щоб Карпати набрали того вигляду, на який він заслуговує. Ми хочемо, щоб жили Карпати, щоб можна було в той їхній вигляд приїхати і зануритися, бо подеколи там уже нема такого вигляду, можливо, в інших місцях. Я хочу вас запитати про економічну школу зимову, яка називається «Україна ЄС» у вас в університеті. Кроки до вступу – регіональний вимір. Що це за зимова школа, розкажіть? Ми дуже часто організовуємо різноманітні тренінги. Тобто вони можуть бути спрямовані на ті завдання, які стоять сьогодні перед нами, починаючи від питань, які пов'язані, звичайно, із підготовкою фахівців, тренерів. Що стосується цієї школи, то ми всі дуже добре розуміємо, що Україна дуже активно концентрує свою увагу на початку переговорного процесу з Європейським Союзом. І якщо дивитися на досвід наших сусідів, то в свій час, ми завжди наводимо цей приклад, Польща, яка готувалася до членства в Європейському Союзі вже з початку 90-х років, а отримали в 2004 році, перед початком переговорного процесу не мала близько 1500 перемовників, фахівців, які можуть проводити. Не мала. Тобто це засвідчує про те, наскільки глибокою проблемою може бути для України саме відсутність професійних перемовників по кожному конкретному пункту тих перемовин. Щоб зрозуміти, наприклад, для прикладу, якщо ми говоримо про сільське господарство, то перемовини будуть йти по кожному виду продуктів. Якщо це картопля, значить це окремий вид продукту. Якщо це помідори, це окремий вид продукту. Молоко – окремий вид продукту. І треба вузьких спеціалістів, які треба дуже вузьких фахівців, які мають знання, а з іншого боку, мають знання проведення міжнародних перемовин. Це ще один дуже важливий етап. Тому це дуже важливо, і сьогодні відрадно, що уряд це розуміє, тому багато університетів беруть на себе ініціативи розпочати саме підготовку таких перемовників. Пізніше будуть відбуватися такі селекційні курси, де ми будемо бачити кращих, яких можна буде задіювати до перемовного процесу. Це є дуже важливо, тому що Європейський Союз – це один з найскладніших партнерів в перемовинах. І, відповідно, все буде стосуватися саме економічних питань. Ми бачили проблеми, які виникали в нас з зерном в минулому році на прикордонних переходах. Це ще раз говорить про те, що ми зіткнемося з великою кількістю проблем, які будуть суперечити національним інтересам тих держав-членів Європейського Союзу. Якщо ми не переконаємо і не подолаємо ці перепони, то ми будемо мати великі проблеми в питанні вже референдумів, коли суспільства цих країн можуть блокувати членство України в Європейському Союзі. Тому до цього треба підходити дуже ретельно, професійно і по тих позиціях, які ми сьогодні бачимо, уряд спрямовує саме увагу на ці важливі для країни аспекти. Процес перемовин ускладнюється кількістю членів. Це процес прийняття рішень, він довгий чи просто кожен відстоює свій інтерес? Закономірно, що остаточно кожна країна повинна на референдумі визначити, проголосувати за членство України в Європейському Союзі. Для прикладу, будемо говорити так, як кажуть, для розуміння кожного з нас. Коли ми маємо певну суму грошей, і ми знаємо, що на цю суму розраховує 5 членів сім'ї, а коли у нас з'являється 6, ми розуміємо, що цю суму вже потрібно ділити на 6. Виходячи з цього, кожен член сім'ї починає розуміти, що його доля може зменшитись. Так само є в питаннях Європейського Союзу. Кожна країна розуміє про те, що її доля може зменшуватися. Хоча, з іншого боку, ми маємо також достатньо комфортний зараз період, тому що більш складніше був, коли входили великі групи. А сама політика економічна, фінансова Європейського Союзу розрахована таким чином, що певний період країни, які ввійшли, мають
преференційний період, угу. коли Європейський Союз свого бюджету дає їм кошти. Ну, ми бачили приклад Польщі. Та, до того періоду, почистили. Поки ці країни не зміцнилися, угу. і вони вже починають давати більші кошти в бюджет самого Європейського Союзу. Угу. І, відповідно, говорячи про Україну, ми, звичайно, будемо мати цей преференційний період. Ми бачимо позицію Європейського Союзу навіть зараз в питанні про експорту продовольства, тому що вони, знову ж таки, не обмежують нас. Єдине, що будуть окремі перемовини по окремих видах продуктів, які потрібно буде дивитися. Всі розуміють про те, що Україна є велика сільськогосподарська це держава. Це великий потенціал в майбутньому. І так. нам потрібно, треба розумно розуміти, що таке ринок Європейського Союзу, що таке ринок за межами Європейського Союзу. І виходячи з цього, будувати свою політику, відповідно, шукати партнерів, які спільно би з нами могли їх реалізовувати. Завжди за столом перемовин можна домовитися і однозначно вирішити ці всі питання. Навіть ті проблемні ситуації, які виникали в нас, зараз вирішуються, і це ще раз засвідчує про те, що є вирішення з будь-якої складної є ситуації. Є бажання, напевно, не сам бере, та, і вже виходячи з того, що є бажання, вирішуються, напевно, якісь складні ситуації. Так? Так. Знаю, що Британський фонд наукових партнерств в рамках грантових коштів профінансує міждисциплінарну навчальну програму. Яка це буде програма? Ми війшли в дуже престижні програми. Це один тільки аспект, тому що ми вже починали працювати з 2022 року в рамках програми британського уряду для провідних університетів України. Називається Twinning, які визначили нам партнерів для поглибленої співпраці і дидактичної, і наукової. Сьогодні нашим партнером є університет Східної Англії в Норвіку, який протягом цього останніх двох років реалізовує грантові проекти для наших викладачів і для наших студентів. Одна вимога, звичайно, крім глибоких знань з того чи іншого предмету, це знання англійської мови на рівні C1. І ми успішно реалізовуємо ці проекти в числі тих університетів, які сьогодні уряд Великобританії фінансує, зацікавлений в тому, щоб продовжити співпрацю. Це одне із цікавих напрямів роботи університету, тобто ми не обмежуємо себе тільки співпрацею з країнами Карпатського регіону, хоча він для нас і важливий, буде залишатися важливим і буде пріоритетним, тому що нічого так не зближує, як спільні інтереси в регіоні, і це очевидні речі. Але ми не обмежуємо себе виключно тільки співпрацею там чи з Польщею, чи з Чехією, Словаччиною, Румунією. Опрацьовані дуже серйозні програми зараз з університетами Німеччини. Нещодавно я також був з візитом в рамках візиту міністра освіти до Німеччини, де чітко німецькі університети зацікавлені в цій співпраці. Навіть цей останній круглий стіл по консолідації, участь в ньому брав університет Вєдріна в Франкфурті на Одері, який безпосередньо зацікавлений в цьому. Тому сьогодні Україною цікавляться, але університети Європейського Союзу хочуть бачити університети, які відповідають науковому рівню університету. І це є дуже важливо. Це чудова новина. І я бачила, що сьогодні відбулася презентація комп'ютерної гри «Вікторини. Давній Галич». Були ви там, розкажіть про це. Так, я буквально тільки годину тому був на презентації цієї гри. Це, знову ж таки, ще одна із місій університету. Ми широко працюємо і на підтримку регіону. Знову ж таки, плекаємо нашу історію, але саме головне, її популяризуємо. І це вже третя низка цікавих таких інтерактивних проєктів університету. Перша була присвячена 150-річчю Василя Стефаника. Ми зробили дуже цікаву гру «Шляхами Стефаника». Пізніше вона успішно була реалізована. Ну, от звернути увагу, що участь в цій грі брало більше 5000 учнів. 76 віддалено, команд. Так можна було зробити. Так, 76 угу. команд. І що цікаво, ми розуміємо, наскільки складні, глибокі новели Василя Стефаника. Молоді люди хотіли прочитати всі новели для того, щоб взяти участь. Тобто ми навіть з такої методичної точки зору вже рекомендували вчителям багатьох шкіл України, щоб контрольний зріз знань з того чи іншого, іншої теми українського письменника робити в такій комп'ютерній грі, яка дозволяє зразу і розставити оцінки, а в той же час зацікавити
учнів. Пізніше успішно пройшла гра комп'ютерна стежками Франка до ювілею Франка. І зараз до 125-річчя, минулому році, ми прийняли рішення, що ми, тобто за фактично ресурсами і потенціалом університету, реалізуємо цю комп'ютерну гру, яка присвячена давньому Галичу. Сьогодні були на презентації наші друзі-освітяни і керівництво міста Галича. Ми плануємо її знову ж таки зробити все українською. Дуже цікава з точки зору анімації так само і комп'ютерної графіки. Хто розробляв це все? Все це розробляли викладачі і студенти нашого університету. Це і кафедра дизайну, і кафедра інформатики, і кафедра української літератури. Тобто наповнення йшли і історики наші колеги, факультету історії, політології, міжнародних відносин. Тобто весь блок проблем, питань, які цікаві, які входять в навчальну програму. І в той же час привертають увагу до Галичі, до його величі. Так що переконаний, що сама гра буде розпочинатися на початку березня. Зараз вже ми надсилаємо в школи України питання, умови конкурсу. І будемо свідками дуже, знову ж таки, цікавого такого дійства, яке дозволить нам повернутися і до історії Галича, але з іншого боку, саме головне, привернути увагу багатьох молодих людей, які пізніше можуть ще глибше зацікавитися цією історією, досліджувати її. Тому такі комп'ютерні ігри в сучасних умовах, коли молодь зацікавлена саме в використанні гаджетів, вони є достатньо успішними, знову ж таки, і в процесі пізнання, в процесі вивчення матеріалу, але саме головне в методиках, які ми повинні постійно змінювати, розуміючи, ті виклики, які сьогодні пов'язані з диджиталізацією і тим, як сприймає молодь. Якщо вам вдасться молодь переключити з Тіктока на гру в давній Галич, це буде це вже не дарма побачимо, побачимо цю кількість, хоча переконаний в тому, що вона буде великою. Навіть сам приклад гри про Стефаника, ще раз повертаюся, що це було значно складніше, засвідчило про те, що це було за місяць 76 зголошень від команд, які хотіли взяти участь. Був дуже достатньо короткий період для того, щоб розпочати саме цю гру. Пізніше ця гра була передана в музей Стефаника, і ми так само хочемо цю комп'ютерну гру використати в Національному музеї спадщини давнього Галича. Під час екскурсії це так само цікаво і інтерактивно, коли пройшовши всі зали і послухавши про історію Галича, в кінці ти будеш заграти в гру і отримати якийсь приз. Чудово. Це коли музей, це не просто те, що ти маєш там ходити і не мати де сісти і стати, а все можна помацати, а ще й щось там зіграти, то це ж тільки привертає інтерес. Сьогодні всі музеї інтерес. Є інтерактивні, абсолютно. Це зрозуміло. Європейські вони йдуть в цьому напрямку. Людина повинна відчувати себе комфортно. Якщо ми дивимося там музей Шопена, дитина може лягти собі і слухати музику Шопена. Так, і це найважливіше. Ви керуєте величезною махиною. Ви тільки з того, що ми сьогодні проговорили, вже зрозуміла, що це величезний об'єм робіт. Як ви мотивуєте себе на роботу і мотивуєте свою команду? Є, звичайно, дуже багато викликів, тому що сьогодні Прикарпатський університет є найбільшим університетом Прикарпаття. І фактично ми сьогодні маємо 17 тисяч студентів, більше 1500 працівників. Тобто це велика інституція, освітня інституція, яка продукує і продає освітні послуги. В таких умовах, звичайно, треба делегувати повноваження, тому що одна людина не може осягнути це все, і в системі управління це один із головних методів. Тому структура вибудована таким чином, яка дозволяє, без сумніву, контролювати, починаючи від лаборанта, закінчуючи ректором. Хоча, як завжди, європейська система управління вимагає в європейських університетах 10% управлінців на кількість студентів. Так що ми сьогодні так само відповідаємо цьому рівню в розумінні цього. Але, звичайно, що університет будується на студенту і на викладачу. Якщо немає студента, немає університету. Якщо немає викладача, так само немає університету. І важливо, що ми вибудовуємо таку атмосферу, де вчитель, учень – це люди, які об'єднані спільною ідеєю. Це найважливіші речі. З одного боку, викладач передає свої знання,
радіє з успіхів студентів, а студент повинен вимагати ці знання і шукати всіх можливостей для того, щоб отримати ці знання, тому що період університетський є надзвичайно цікавий, надзвичайно важливий. В житті кожної людини, я думаю, що це найкраще, один з найкращих періодів. З одного боку, це дійсно молоді роки, це зовсім інше сприйняття світу, а з другого боку, це унікальна можливість здобути ту основу, фундамент знань, тому що їх і так потрібно буде весь час поновлювати. Ми сьогодні живемо в такий час, що фактично що 2-3 роки відбуваються різноманітні зміни, які змушують нас на тренінгах. Тобто ми йдемо до класичної формули, яку ми тільки колись так розуміли формально, освіта впродовж життя. Якщо ти не будеш постійно набирати знань, якщо ти не будеш обмінюватися своїми знаннями, то ти будеш витіснений з багатьох процесів, які сьогодні відбуваються в світі і в суспільстві. Абсолютно. А війна якимось чином вплинула на моральний настрій колективу, взагалі на процес навчання? Якась частина була в онлайні тоді навчання? Як це все вплинуло? Без сумніву, що війна вплинула на кожного. Звичайно, що ми не можемо порівнювати себе до, скажімо, Херсону чи Харкова, які знаходяться під постійними бомбардуваннями. Але тривоги, які відбуваються, інші зміни, проблеми і трагедії, які в сім'ях внаслідок того, що відбувається, вони впливають психологічно, і наші психологічні служби так само працюють над цим. Ми маємо дуже потужний факультет психології. Сьогодні ми говоримо про наших психологів, які є в п'ятірці найкращих шкіл психології, їх максимально використовують. Вони задіяні в багатьох процесах, не тільки в рамках університету, але й без сумніву за межами університету. І в практичних процесах також задіяні. Без сумніву, тому що наші навіть американські колеги, психологи, які мали можливість зустрічатися з ними, визнали, що їхній професійний рівень є настільки високий, який дозволяє їх залучати до виконання надзвичайно складних завдань. Але з іншого боку, так само нам потрібно розуміти, що наші психологи так само вичерпуються, і це друга велика проблема, тому що їм потрібно так само так званих супервайзерів, які будуть і їх виводити з надзвичайно складного психологічного стану, в якому вони знаходяться внаслідок роботи з людьми. І дуже серйозні взаємозв'язані процеси, які з цим пов'язані. Але багато наших викладачів в багатьох напрямках активно задіяні і в волонтерській роботі, і студентство наше дуже активно працює. Тому ми розуміємо, що в цих умовах наше завдання отримання освіти, дослідження, але в той же час максимальна допомога на кожному рівні для фронту, для перемоги. І це завдання, які постійно є пріоритетними для університету. В рамках наших реалій, інакше не може бути. Я вам дякую за розмову, пане Ігорю. Дякую вам. Завжди цікаво з вами спілкуватися. Наша передача підходить до кінця. Це була передача «Європейський вектор». Ми говорили з ректором Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, доктором політичних наук, професором Ігорем Цепендою. В студії була Олена Третьяк. До побачення, на все добре, нехай щастить.